нашій телекомпанії сьогодні свято. День народження святкує наша Іриска, юна зіронька нашого каналу Софійка Пиріг. Дорога Софійчко, ти яскраво спалахнула на нашому каналі, тебе люблять і шанують в колективі, тебе люблять твої глядачі. Тож нехай доля завжди буде до тебе прихильною, хай життєвий шлях буде легким і гладким, але батьки про всяк випадок завжди оберігають тебе, наче янголи своїми крильми. Хай на життєвому шляху завжди зустрічаються лише хороші люди і щирі друзі, бо ти цього заслуговуєш. Будь мудрою і неймовірно щасливою, бо ти найкраща. З днем народження! Хороших слів багато тут.